Вітаю, це Апостроф ТВ. Зараз будемо говорити про дуже важливу річ. Ми будемо говорити про зміни до правил дорожнього руху, які ось-ось мають набрати чинності. Ми будемо говорити не тільки те, що буде цікавити водіїв. Також до уваги запрошую велосипедистів. Для вас також будуть зміни. Ну і пішоходи. Тут також треба пильнувати. Отже, поїхали. Обмеження швидкості, велосипедна смуга і діагональні пішохідні переходи. І з 1 листопада, це вже дуже скоро, в Україні запроваджують оновлені правила дорожнього руху. Неабияку роль у них гратиме ширина дороги. Тож, чи доведеться вчити все спочатку? Які перспективи відкриваються для велосипедистів? Та чи потрібно водіям возити з собою лінійку? Андрій Штангрет все з'ясував і розкаже. За останні кілька років правила дорожнього руху в Україні змінювалися 9 разів. Нові масштабні оновлення почнуть діяти уже із наступного тижня. Зокрема, слід чекати нових дорожніх знаків, обмеження швидкості та навіть класифікацію доріг. До вже звичних міжнародних, національних та регіональних доріг додаються ще територіальні. З'являться нові дорожні знаки, житлової зони, пішохідної доріжки, початку населеного пункту, його закінчення, напрямки повороту, місця дозволеної зупинки та стоянки, заборони руху транспортних засобів та низка інших. Однак найсуттєвіша зміна для водіїв – це обмеження швидкості за межами населених пунктів. Кілометри на годину буде регулювати ширина розмітки на дорозі. Ви не можете їхати за швидкістю 110 км на годину між населеними пунктами, там, де немає розмітки 1-2. Раніше можна було 1-1-1-2. Вони відрізняються шириною 15 см і 20. Зараз, якщо немає широкої розмітки, там швидкість має бути 90 км на годину. Знову ж таки, вам треба візуально, на вигляд, визначити, яка ширина розмітки і як там можна їхати. Разом із тим, багато нововведень стосуватимуться і велосипедистів. Зокрема, вперше з'являється поняття велосипедної смуги і переїзду на місці перетину доріг та алгоритм руху на пішохідній зоні. Олександр – велосипедист із досвідом. За кермом двоколісного вже більше 3 років. І з ним на роботу та на прогулянку. Чоловік каже, що тепер чітко розуміє, як йому потрібно їхати та яких правил дотримуватися на дорозі. Однією з переваг – те, що дозволить переїжджати пішохідні переходи. Це буде відповідний знак, це будуть водії попереджені. Але єдине прохання велосипедистам не вилітати туди різко. Перед тим, як виїжджати, подивитися на дорогу. Натомість у поліції кажуть, що зміни в ПДР несуть у собі більш технічний характер. На водіїв вони майже ніяк не вплинуть, і їм точно не треба буде їздити із лінійкою в авто, щоб виміряти ширину дороги. А нові дорожні знаки допоможуть порозумітися з велосипедистами, особливо там, де є жвавий рух транспорту та перетин доріг. Насправді, таке місце, як позначається відповідним дорожнім знаком, так і відповідно дорожньою розмітку. Тобто це буде зрозуміло і для велосипедиста, і для водія. Дійсно, такі місця, як я вже сказав, це нововведення, це ноу-хау, тому певний час потрібно буде всім призвичаєтися. Також в Україні з'являться діагональні пішохідні переходи, однак виключно в межах регульованого перехрестя. А щодо того, чи будуть зміни у розмірах штрафів, то у поліції переконують, хвилюватися не варто. Для всіх учасників дорожнього руху вони залишаться такими, як і були. Андрій Штангрет, Артем Шпортун для Апостроф ТВ. Отже, зараз в усьому розберемося. У нас у студії Костянтин Андріюк, громадський активіст, автор проекту «Зупинилося». Ще раз вітаю вас, пане Костянтине. Ми жваво з вами обговорювали всі ці новації, поки дивилися сюжет. Тепер давайте з глядачами поговоримо. Перше, що мене найбільше стурбувало, здивувало і якби, ну, викликало занепокоєння, так скажу, що так раптово. От, у нас же ж все починається раптово, да? Зима раптово 1 числа. Так. А це, ну, не надто швидко ці зміни від інформування до запровадження? Ви знаєте, ну, загалом можна сказати, що це швидко там, для деяких водіїв, але для цього для деяких є... водіїв воно через рік швидко. Абсолютно. Ну, це таке. Абсолютно. Ви знаєте, але для цього є і інформаційна кампанія, для цього і наш ефір. Я впевнений, інші ефіри, і соцмережі, і дуже багато водіїв, які
користуються соцмережами, так, цікавляться. Ну, наш зараз такий цифровий вік, а ті, хто не мають гаджетів, смартфонів та, і не відкривають інтернет, то і в них є друзі, які відкривають, мають їм розповісти. Я вважаю, що це навіть недостатньо змін в правилах дорожнього руху, і це вони мають змінюватися і нові знаки, і нові тлумачення, частіше? І так далі. Не частіше, розумієте, в нас недосконала як і дорожня інфраструктура, так і недосконалі правила дорожнього руху. А, ви маєте на увазі, що є багато чого, так, що вимагає змінити. Так, багато чого, що потрібно ще додати, я впевнений. Тому те, що зараз є, воно, скажімо так, воно добре, воно правильно, але це не є щось кардинальне. Розумієте, в кожного водія є очі. Кожен водій. Сенсація прямо. Так. Кожен водій вже повинен розрізняти, що таке там велодоріжка, велосмуга, знак там. Та велодоріжка, хай я поясню там коротенько. Велодоріжка, вона нанесена на тротуарі, а велосмуга, вона нанесена на проїжджій частині. Ну, тобто, вона має частину проїжджої частини, як правило, ближче до тротуару. От і вся різниця. Але зрозуміло, що водії, для водіїв не велодоріжка, для водіїв велосмуга. От, за винятком тих ненормальних водіїв, які люблять кататися тротуарами, там, де є велодоріжка. Тому водій повинен бачити, цікавитися цим, і якщо він в якийсь період водій не подивиться наш ефір, не почитає інтернет і так далі, і побачить якийсь новий знак, а ці знаки не є якимись кардинально новими, то нехай він його чи сфотографує, запам'ятає візуально, приїде і почитає. Знову ж таки, питання, яке спочатку мені здалося трохи некваліфікованим, скажімо так, але ж ми розуміємо, що іноді водії не дуже цікавляться все одно. Чи будуть якісь встановлені позначки, знаєте, як увага, попереду нові дорожні знаки? Тут цього не буде, В даній ситуації так, не буде, через те, що ці знаки вже запроваджуються і от всіх інформують. Роблять все можливе, щоб проінформувати максимальну кількість населення, зокрема водіїв України, для того, щоб вступають в силу, вводяться нові дорожні знаки. Тому водії, вони повинні це вивчати. Дивіться, точно так само, як дуже багато водіїв, якщо вони сідають і кудись їдуть, зокрема, там беремо в місті Києві або в місті Мільйоннику, дуже ж багато водіїв, вони вмикають навігатор. Вони вмикають навігатор не лише з метою, щоб він їх привів, а з метою, щоб він показав, де є затори, ДТП і так далі, і так далі. То що заважає цим водіям також цим поцікавитися? В принципі, це хороша порада. Для тих, хто приєднався до нас нещодавно, я буду періодично сьогодні повторювати, бо це дуже важливо. Нагадаю, з 1 числа є оновлення. З 1 листопада зміни в правилах дорожнього руху. Ми про це говоримо. Якщо ви до нас щойно долучилися, слухайте уважно або також погугліть, пошукайте в інтернеті. Це також важлива інформація. Паралельно з нашою розмовою, щоб бачити наочно все, що відбувається. Ну і, звісно, ваші коментарі на нашій сторінці у YouTube, якщо ви нас там зараз дивитеся, також залишайте. Да, поїхали далі. Так, ви кажете, що цього часу може бути вдосталь для того, щоб люди зорієнтувалися. А це не збільшить кількість, раптом ДТП, от хтось там не знає, що то за новий знак, там закляк, я не знаю, щось у нього відключилося, і він... я от подивився на ці знаки. Навіть якщо взяти у вас вони на папірці, що там кардинально, знаєте, такого нового? Наприклад, якщо водій побачить знак ось трикутник з червоною облямівкою і в ньому чорне коло, а це означає місце там підвищеної концентрації ДТП, там можливо, то якщо навіть водій його не знає, то його цей знак повинен якось здивувати. І я сподіваюся, перше, що водій повинен зробити, скинути швидкість. І дивіться, і все, виявляється, він правильно відреагував на цей знак. Головне, щоб той, хто позаду також відреагував на те, що водій попереду скинув швидкість. Так, водій позаду повинен тримати дистанцію, безпечну дистанцію, і це його обов'язок, прямий обов'язок. Так само і інші знаки, та сама там магістралі і так далі, велосмуга, велодоріжка. Немає тут нічого такого особливого, розумієте? Нічого, що не можна вивчити? Абсолютно, дивіться, нічого такого, щоб водій не міг зв'язати з його базовими знаннями. Розумієте? От ми повертаємося до теми базових знань правил дорожнього руху. Зрозумієте правильно. Насправді, на жаль, я змушений констатувати, я не просто це, знаєте, взяв десь зі стелі, я змушений це констатувати в силу моєї діяльності нашого проєкту. Те, коли ми спілкуємося з водіями і розповідаємо їм якісь елементарні речі про тротуар, про велодоріжку і так далі, вони цього не бачать.
то в мене таке відчуття, що там третина водіїв, як мінімум, вони таке враження, купили ці водійські посвідчення, їм його подарували, або вони склали іспити на це посвідчення на водійське 20 років тому, там, знаєте, чи 30 років тому ще за Радянського Союзу, і після того не відкривали взагалі жодного разу. Як на вашу думку, дорожнього людина повинна робити, якщо от, ну, знаєте, може стару гвардію вже змінити буде тяжко переконати їх, що її змінять штрафи. До штрафів ми ще, до речі, повернемося. От знаєте, це, я вже 20 років за кермом, що ви мене вчите, я перепрошую. Ну, десь так. Дуже, це я таку вічливу форму аргументів зараз навела, да? Вічливу. Але ж хтось, хто зараз тільки отримує, можливо, права, здає, і вони зараз формують своє ставлення до правил. Ось ця звичка перевіряти, що змінилося там, з якоюсь регулярністю, вчити щось нове. Взагалі, як її втілити? Взагалі, знаєте, втілити її, вочевидь, потрібно тільки одним способом. Запровадити регулярне перескладання іспитів, наприклад, кожні 5 років. Все кожні 5 років, незалежно від того, там, коли ти, як ти, за яких умов, ти отримав водійське посвідчення, минуло 5 років, воно у тебе закінчується, обов'язково маєш іти і підтвердити свої знання. Тому що за цей час могли відбутися зміни в правилах дорожнього руху. Ой, хто складав нещодавно ці іспити, я думаю, що вони пам'ятають, скільки там буває запитань. Навіть я, коли навчалася у школі, ви пам'ятаєте, коли, ну, я не знаю, чи ви стикалися, коли нам в автошколі також казали, правильна відповідь ось така. Ну, ось так має бути в житті. Це зазвичай так, про медичку. Бути, про медичку казали таке. Дійте ось абсолютно таким чином, але в тестах чомусь у вас буде ось така правильна відповідь. Абсолютно. Як таке може я бути? Я згоден із також із тим, що дійсно потрібно, ну, кардинально там передивлятися і ті самі екзаменаційні білети, і питання на них. Ну, тому що дійсно деякі питання там є такі, що людина цю ситуацію можливо зустріне там, знаєте, там раз на 5 років свого водійського, а може вона її не зустріне. Тому навіщо такі питання ставити? Потрібно дійсно ті ставити, робити питання, на які, які зустріне людина в своєму житті після того, коли вона успішно складе і сяде за кермо. І їй буде значно легше, ну, адаптуватися, тому що вона, а, я пам'ятаю, повертати так, ось моя завада праворуч і так далі, і так далі. Головна, другорядна, ну, це я зараз базові. Ну, так, це таке просто. Ну, я розумію ту частину, де ви кажете, що з чимось частіше стикаються, з чимось рідше, окей. Ну, головне до всього бути готовим. Але коли, ну, навіть вчителі знають, що там неправильна відповідь закладена вже в тестовій цій машині, і вони прям кажуть, отаке питання, натисніть ось це, а якщо в житті таке трапиться, так ніколи не робіть. Дивіться, ви самі, ви ж самі, по суті, відповідаєте на запитання, чому в нас на наших дорогах коїться такий хаос, чому в нас люди так безпринципно і з святим виразом обличчя порушують правила дорожнього руху і відстоюють свою неправоту, коли ти їм кажеш, що ви порушуєте ось такі-такі-такі пункти, а людина каже, я тут нічого не порушую, бо я не знаю цих пунктів. Ви, ну, по суті, ви самі на це відповіли. Тому що до цього їх підштовхують ці автошколи і ця система екзаменаційних білетів. Так, от ви кажете про перездачу тестів. Я думаю, що люди, які стикнулися знову ж таки зі здачею, там тиск певний відчували, запрошення піти не тим шляхом, скажімо. Звичайно. Так. Ви розумієте, так, я говорю зараз, ну, про правову ідеальну країну. Та? Я говорю про те, до чого ми маємо прагнути. Все-таки я сподіваюся, що ми до цього прийдемо. Питання тільки, коли ми до цього прийдемо. Тому, якщо в нас і запровадять це, то я сподіваюся, так само і в автошколах буде, і не буде цього поняття і натяків там на корумпованість, і точно так само не будуть питання, від яких людей там буде вибухати мозок, і вони не будуть розуміти, що в житті так, а ну, я думаю, що про корумпованість ми з вами сьогодні ще згадаємо в ефірі, коли будемо згадувати про порушників, да? А ви сказали, що тільки штрафи можуть перелаштувати менталітет тих людей, які звикли думати, що якщо вони раз вивчили правила, то вже ніколи цього більше робити не треба. Як це має працювати? Дивіться, і от я хочу додати, от те, що ми говоримо, так, от знаки, зміни в правилах дорожнього руху, все глобально, там велодоріжка і так далі, це все класно. Це все добре, це все правильно. На жаль, це не є головне. Найголовніше, до чого ми маємо прийти, до чого Україна буде змушена прийти, це штрафні бали.
які не хочуть чомусь вперто не хоче вводити наша влада, і про які не хоче, за які не хоче там голосувати МВС наша. А чому це так? Я страшно, не знаю, розумієте? Дивіться, є простий ланцюг невідворотності покарання. Чому в нас такі жахливі ДТП? Чому у нас це ДТП у Харкові? І коли з'ясувалася оця історія цього Колі мажора, може він там і не мажор, але його називають мажором, та? Ну, бо от він себе таким статусом оточував. Чому це сталося? Коли підняли його, він порушував неодноразово. Він там посилав триповерховим матом поліцейських і так далі, і так далі. Все, це все сталося, воно закономірно, на жаль, сталося, тому що воно, в нього була безкарність. А має бути так. Має бути 12-24 бали. Людина впродовж року порушує, набирає цих 12 чи 24 бали, в нього відбирають, позбавляють його водійського посвідчення. Якщо людина позбавлена водійського посвідчення, свідомо сідає за кермо і її знову ловить поліція, ця людина має йти по криміналу. Інакше, це вже інший рівень відповідальності. Так, ну, бо, дивіться, тому що ця людина, свідомий порушник, вона сіла за кермом, він, по суті, вже потенційний вбивця за кермом. Тому що те, що він робив до відбирання штрафних балів, ця давайте людина вже небезпека. Давайте історію нагадаю. Давайте просто нагадаю історію, звичайно, про яку ви говорите, пане Костянтине. А я доповню. Поки що давайте бек дамо. Два місяці арешту без альтернативи застави. Харківський суд обрав запобіжний захід неповнолітньому Миколі Харківському. На рішенні, яке ухвалила Фемида, наполягала сторона обвинувачення, оскільки вважає, що хлопець може переховуватися від слідства. Сам неповнолітній у залі суду заявив, що шкодує про свій вчинок. Більше подробиць розповість Олена Кроліцька. Київський районний суд Харкова. На слухання заходить неповнолітній Микола Харківський. Напередодні він протаранив інше авто, водій якого загинув на місці аварії. На суд приходить батько хлопця, але від преси тікає. А чому ви давали таку дорогу і мощну машину несовершеннолітньому? Ви ж розуміли, які можуть бути наслідки? Адвокати просять про внесення застави. Вони посилаються на те, що Харківський неповнолітній і не отримав повної медичної допомоги. У нього дирка в голові. Йому ніхто не зашили. Та відкрита рана. Вона гніє. Вторі сутки вже. Переклеїлася та, ну, вата, розумієш? Тече кров вторі сутки підряд. Я просила передати йому хоча б аналгін. Йому навіть аналгін не розрішили передати. Та й взагалі хлопець нібито не пам'ятає, що сталося. Я не придумываю, я не пытаюсь его, скажем так, защитить каким-то образом, сейчас наврать. Я просто объясняю, что он сильно ударился головой. Он не помнит ничего. Он мне говорит, что я помню только силу удара. Адвокатка стверджує, авто нещодавно купила мама хлопця, і він із другом просто забирав його з ремонту. Прокурори ж кажуть, батьків Харківського перевірятимуть, оскільки вони дозволяли неповнолітньому синові без водійського посвідчення керувати авто. На ньому він рухався зі швидкістю 180 км за годину. А сам підозрюваний заявляє, у автівки нібито відмовили гальма. Повністю сожаліє, прийшов свої звільнення потерпілим. Зрештою, суд задовольняє прохання прокуратури у повному обсязі. Харківського заарештовують без права внесення застави. Тобто вироку він буде чекати в СІЗО. Сьогодні суддя вирішив про те, що особа буде знаходитись протягом 60 діб у слідчому ізоляторі. Адвокат казала про те, що особа є травмованою, їй потрібно лікування. Але, на думку судді та прокурора, ці рани, які та травми, які він отримав, вони не є такими, для лікування яких потрібно перебування на саме в лікарні. А ще проти хлопця відкривають нову кримінальну справу за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину. 16-річний нібито з туалету лікарні після аварії дзвонив у поліцію і заявляв про викрадення автівки. Олена Кроліцька для Апостроф ТВ. Для тих, хто до нас щойно приєднався, ми впродовж цієї години говоримо про ті зміни в ПДР, які набувають чинності із 1 листопада. Тобто ось-ось, уважно слідкуйте, ми говоримо, що зміниться в правилах дорожнього руху. Але до тієї інформації, яка зараз була в ефірі, ще додам. І знову про Харків. Не було жодного шансу вижити. У Харкові дівчина на елітному авто на смерть збила жінку. Трагедія сталася за 100 метрів від місця ДТП за участі 16-річного підлітка, що трапилася напередодні. От про неї ми про
повороту, ми говорили вище, так в цій так історія розвивалася. Водійка на великій швидкості буквально знесло пішохода, що рухалася зеброю. Від удару її відкинуло під колеса іншої автівки. Водій легковика не встиг зреагувати та переїхав жінку. Чи затримали винуватицю, поки невідомо. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення. І це все про Харків. І от прям, ну, така концентрація таких смертельних подій. Ви знаєте, я в силу своєї діяльності моніторю різноманітні там групи, телеграм-канали і так далі, і так далі. Вони в Харкові доволі популярні, там багато підписників. І сьогодні вранці я відкрив, і в харківських телеграм-каналах, пабліках інформаційних нова інформація сьогодні вранці. Ще дві смерті. В Харкові? В Харкові. Ще два вбитих пішохода в ДТП. Розумієте? Це жахливо. От, ну, ми зараз говоримо так, там правильні речі, от знаки, це все. Повірте, для тих людей, які от гасають, там той Коля Харківський, інші люди, які от мене, знаєте, ну, завжди дивує, та, от зокрема ця дівчина на Інфініті. Нічна пора, вона їде, обмежена видимість. Розумієте, ну, чому цій людині ніхто нічого не говорить і не доносить, що при обмеженій видимості для водія перше, що необхідно, це скинути швидкість. Наближаючись до пішохідного переходу, до будь-якого пішохідного переходу, так, потрібно завжди скидати швидкість, тому що навіть за гарної видимості просто скидати швидкість, це має війти в звичку. І тому, розумієте, і тому трапляється ось таке, що одне авто відфутболює нещасного пішохода, жінку-пішохода, під колеса іншого авто, там, де їде невинний водій, і він її не встигає загальмувати, переїжджає. І сьогодні ще дві. Оці всі знаки, оця річ, вона не змінить нічого для тих людей, які звикли порушувати і гасати. Змінить система балів, відбирання водійських посвідчень і кримінал засідання за кермо без водійських. Давайте про штрафні бали ще поговоримо. А добре. Поки зараз до от буквально актуальної, прям найсвіжішої на цю мить інформації. Фонтан брудної води до 10 метрів завишки. В Оболонському районі Києва стався прорив теплотраси. Наразі прорив ліквідували. Про подробиці розпитаємо нашого журналіста Андрія Штангрета. Андрію, привіт. Бачу, так фонтану вже немає, здається. Да? Які наслідки аварії? Світлана, вітаю. Так, справді, фонтану вже немає. Оцю поломку вдалося, принаймні, призупинити, що вода вже не л'ється. На місці організувалася тільки така досить вражаюча яма, бо великий напір води вибився із-під землі і заливав тут усе довкола. Очевидці цієї події нам розповідали так дуже емоційно, що стовп цієї води сягав кількох метрів і навіть був вище, аніж дерева. Також скажу, що цю поломку вже вдалося ліквідувати. Нам пояснили це тим, що зараз в столиці близько 80% магістральних трубопроводів, вони знаходяться вже на такому кінцевому терміні своєї експлуатації, тож таке може траплятися досить часто, особливо в цей період, коли, зокрема, зараз будуть якраз запускати тепло в будинки людей, тому що із цієї труби лилася саме гаряча вода, і навіть досі ця яма трохи від неї йде пар. Якщо взяти до уваги те, що які наслідки є, то зараз уся дорога фактично залита водою, тут організувалося болото, і дуже багато каміння саме повикидало із цієї ями, тож настільки сильним був потік цієї води. Ми ж очікуємо офіційного коментаря з цього приводу. Нам розкажуть, врешті, що трапилося і якими будуть далі дії місцевої влади, хто це буде ремонтувати. Зараз ми запишемо коментар, аж поки у мене вся інформація. Світлана. Дякую, Андрію. Це був наш журналіст Андрій Штангрет, розповідав про прорив теплотраси на столичній оболоні. Дякую, повертаємося до студії. Продовжуємо говорити. Я нагадаю, ви приєдналися до нас щойно. Знаєте, із 1 листопада відбудуться зміни в ПДР, то що треба знати, за чим треба слідкувати, ми це обговорюємо. Пане Костянтине, ми то говоримо з вами от про штрафні бали, почали поговорити про штрафи. І от бачите, абсолютно випадкова ситуація трапилася. Ми її показуємо в ефірі як найоперативнішу подію, яка там, да, відбувається. І знову про дороги. І ми ж, якби скільки б ми не говорили про, от, до речі, ми зараз показуємо знаки. Так. Скільки ми про всі знаки, які зараз бачать наші глядачі, не говорили, а є те, що не залежить ані від знаків, ані від знання, це стан доріг. Ну, оскільки ми зараз показуємо знаки, давайте от зосередимося на тому, що, власне, змінюється.
Просто ще раз повторимо. Так. Платна, от мене там цікавить платна дорога. Ну, подивимося, де ті платні дороги. В мене, знаєте, в уявленні платна дорога – це тільки оцей шматочок Бориспільської траси. Подивіться, будь ласка, на 5.39 діагональний пішохідний перехід. Він знаходиться в першому рядку згори. Ближче справа, бачите, 5.39. Цей знак такого не було. Так, діагональний пішохідний перехід. Що ще треба отак прям запам'ятати, що можна побачити? Острівець безпеки. Це дуже, я вважаю, не зле для водіїв. І місце для зарядки електромобілів, я от готовий прокоментувати ці два. Будь ласка. Острівець безпеки я водіям дуже рекомендую, це напряму пов'язано з їхньою безпекою. Я бачив кілька відео з відеореєстраторів, де водії їхали, особливо в темну пору доби, і водій їде, перед ним виринає острівець безпеки, він або лупить своїм автомобілем, там, піддоном, колесами цей острівець безпеки, в нього пошкоджений автомобіль, або він викручує, вивертає, швидкість у нього висока. Бо ми і не летить були кудись звичні. Там, так, так. Місце для зарядки електромобілів – це взагалі певною мірою біль, через те, що є деякі ТРЦ в місті Києві, звідки нам постійно пишуть люди, які там десь поруч, вони кажуть, там, ну, там не так багато місць. І там є місця для електрозарядки, ну, тобто видно база для зарядки, видно зелена зона, а люди на двигунах внутрішнього спалювання все одно приїздять і нахабно забирають місця. Це неправильно, тому будемо проти таких боротися. Я сподіваюся, дійдемо трішки. А тепер уже буде так, табличка, відповідно це буде знак, бо це дуже важливо. Водії також, я от хочу сказати, важливу інформацію, просто деякі водії, вони цього не знають. Дорожній знак – він має пріоритет над розміткою. Ну це ж навчають. Ну, ні, я розумію, так, повірте мені, повірте, добре. З мого досвіду. Повірте, люди, у нас дуже часто люди їздять отак. Отак, знаєте, вони їдуть по напрямках. І насправді, ну, це теж певною мірою можна зрозуміти. Я не виправдовую. Вони їдуть, вони бачать. Зору, зараз ми ще раз бачимо. Так. Ви сказали, що вам подобається там, де у нас написано «Нові правила на дорозі». Прямо над цими словами ви бачите острівок безпеки. Ось так, острівець безпеки, місце зарядки для електромобілів. Тепер ми на цьому ми також бачимо дорога для суміщеного руху легкових автомобілів. Це в центрі знак з автівкою. Угу. І ось ще один. Тут багато чого насправді змінюється. Ну, от місце концентрації ДТП, ну, не зле буде запам'ятати. До речі, дуже цікавий знак, от радіо, які передають інформацію про дорожній рух. От затримайте нам цей кадр, будь ласка, щоб ми могли розібрати. Так, так. Так. От, так, побачили ми острівець безпеки внизу. Добре, дякую, показали. Про радіо, до речі, дуже, ну, це дуже коротенько так скажу. Ви знаєте, от ми до цього дійшли нарешті. Я їздив в Європу, їхав не як водій, як пасажир, і ми їхали з Києва в Швейцарію. Це було в 2008 році на чемпіонат Європи. І ми їхали швейцарськими дорогами, австрійськими дорогами, і там стояли ось ці знаки з радіо і з частотою. І я не міг зрозуміти, думаю, може це, думаю, якась реклама, що це радіо, ну, заплатило там австрійському, швейцарському уряду, все, і от вони. А виявляється, якщо це знак для водія, якщо він вімкне це радіо і буде слухати впродовж свого руху, то на цьому радіо йому розкажуть, чи де затор, чи де ДТП і так далі, і так далі. Круто. Уявляєте, в Швейцарії, в Австрії. Це було в 2008 році. Саме до цього тільки зараз. Машина часу така, яка не те, щоб не машина часу, трошки загальмувала. Так, розумієте, от я зараз це згадав, в мене це виринуло. Тоді, в 2008-му, я не знав, що, ну, я бачив радіо і так, я просто не розумів, навіщо цей знак. Які технології? А тепер я зрозумів, для чого це. Добре, так, слухайте, якщо ви сказали, що не всі знають про пріоритети, якщо вам не важко, давайте на себе візьмемо таку невеличку функцію. Ми говоримо про правила дорожнього руху і зміни, які будуть з 1 листопада. Давайте зараз такий. Так. Пріоритет чого над чим? Що має найвищий пріоритет? Просто от розкажіть, можливо, хтось не знає. Найвищий пріоритет має знак. І знак має пріоритет. Ні, прямо спочатку там регулювальники т.д. Давайте пробіжимося. Ну, я не можу, я боюся просто зараз, знаєте, та, зрозуміло, що на першому місці та регулювальник. Раптом ви побачили, то так і знаєте. Так, тому що регулювальники, вони стоять, як правило, частенько їх ставлять на, коли світлофори не працюють, і так далі, і так далі. Далі знаки, і вже потім розмітка.
а над знаками ще світлофори, які знаходяться поруч. Однозначно, так, пропустив. Ну, це так, просто, знаєте, нагадування для того, хто, для кого це може стати сюрпризом, бо іноді звичайно. За кількістю ДТП здається, що це звичайно. Сюрприз для багатьох. Ми дуже часто привертаємо увагу водіїв до їхніх порушень і постійно зіштовхуємося з тим, що водії, вони бачать розмітку, не бачать знаків, стару якусь розмітку, якусь затерту розмітку, і вони постійно кажуть, а ми бачимо розмітку і так далі, ми їм кажемо, такий же знак, це ж прописано в правилах дорожнього руху. А ні, ми от бачимо розмітку, вона нас водить, ну коротше, і так далі. Да, так, давайте на штрафних балах зосередимося. Це конкуренція, штрафні бали або штрафи. Ви голосуєте, ну, в даному розповідаю, випадку, да? Що у нас відбувається зараз? У нас зараз в Україні, так, запустили камери фотофіксації. Так, патрульні поліцейські виносять адмінпостанови. Угу. Так, це все штрафують, все добре, непогано, але розумієте, в чому справа? Є люди, і деякі люди навіть цим хваляться. Відкрито, хтось не відкрито, хтось перед друзями хвалиться. Вони, для них ці штрафи байдуже. Ну, тобто, в них є гроші заплатити. Ця людина може заплатити слухайте, там так, в місяць 5 тисяч. Хто може заплатити гривень, і не платить? Ви пам'ятали таку тенденцію? Ні, платити будуть. Я поясню чому. Хтось може і не платить, може винятково, але зараз виконавча служба працює в цьому напрямку. Якщо людина тривалий час не платить, в неї блокуються рахунки. В неї блокуються банківські карти, так. І для того в неї може навіть бути заблокований виїзд за кордон. Тобто для глядачів це також важливий момент. Давайте наголосимо на тому, що хто може збирає там собі колекцію, то дивіться, однозначно. Зараз от водії, ну ті, хто нас дивляться, хто десь сумніваються, камери фотофіксації і так далі, будь ласка, заходите, набираєте просто в пошуку електронний кабінет водія. Угу. Там можна авторизуватися через банк ID. Тобто ви авторизовуєтесь, він бачить, що це ви, у вас відкривається інформація про вас, і ви можете подивитися штрафи, ви можете подивитися, чи не впіймала вас там випадково камера фотофіксації. Угу. І потрібно ці штрафи сплатити, тому що якщо певний час людина не буде платити ці штрафи, і в неї блокуються банківські карти. І тут якраз реально працює дуже непогано. Якщо людина буде злісно не платити і ухилятися, її далі майно арештують. А чого я не можу заховатися? От я дивіться, не дивіться, ви заховаєтесь. Ні, ну, наприклад, автомобіль ваш. Автомобіль а якщо ваш. Він не на мені? Знаєте, я просто про схеми. Я розумію дурість запитання, да? Але так. А якщо там автомобіль у мене на якихось незареєстрованих євробляхах? Ну, наприклад, там. Так, схема. Як, ну, там так, ще, з євробляхами ще дійсно, щось? Ну, з євробляхами насправді влада повинна розбиратися, тому що вони і зараз ще є. Їх дуже-дуже мало. Угу. Але вони і зараз є, і на них порушують. І я майже не сумніваюся. Я можу припустити, і моє припущення дуже вагоме, що їх камери фотофіксації не ловлять. І їм не приходять штрафи. Тому що наша влада запустила, от українські водії, все, давайте, ви сплачуєте. А євробляхери... Ну, це ви поки не знаєте, да? Немає. Ну, в мене немає підтвердження. Але дивіться, я не бачив, просто дуже багато поліція рапортувала. Ми оштрафували таких, ну, без номерних знаків. Да-да-да. Але видно було, що це українські номери. Але жодного я не побачив повідомлення в соцмережах від поліції про штраф євробляхера. Ага, ну тобто це питання треба ще підняти. Так. Давайте, ну, про проблеми, да, ми торкнулися цієї теми. Головна проблема в Україні – недотримання та ігнорування водіями правил дорожнього руху. Щоб це виправити, влада хоче забезпечити невідворотність покарання за порушення та постійно збільшує штрафи. За останні пару років оновлень ПДР було 9, але нинішня редакція масштабна. Змінюються знаки, розмітка, обмеження швидкості, навіть класифікація доріг. Всі зміни розроблені Мінінфраструктури та Кабміном, щоб наблизити українські правила руху до європейських стандартів і мінімізувати аварійність. Але, як зазначають експерти, влада це зробила черговий раз без публічного обговорення, яке допомогло б виявити недоліки у нових ПДР ще на ранній стадії. А вам бачаться якісь недоліки або що ще можна було б от додати туди? Повірте, в нас недоліків в правилах дорожнього руху їх валом. Повірте мені. Ні, ну ми торкнулися, да, частково, але все ж таки от зараз із того. Що б тоді додали ви зараз? Що би я додав? В мене, ви знаєте, є цілий список. Я сподіваюся, я його доформую. І не знаю, чи вдасться далі, але я хочу його подати певним народним депутатам, які, я сподіваюся, вболівають за безпеку дорожнього руху. І які їх впровадять і поставлять там на голосування, і воно пройде Верховну Раду, і за це проголосують. Та дуже багато, розумієте? Наприклад, та сама там швидка, пропускання швидкої. Ну, це взагалі біль просто. Абсолютно, розумієте? Дивіться, в нас, як це працює в нас в Україні? І це працює неправильно.
швидка, коли є смуга маршрутного транспорту, та значно вже легше, зокрема в місті Києві, швидка пролітає на неї. І то там, звичайно, вал тих людей, які користуючись, все одно їздять нею. А якщо немає смуги маршрутного транспорту, а якщо дорога ну, недостатньо така широка, як це відбувається в Європі? В Європі не писане, і це вчать в всіх автошколах, і це є в правилах дорожнього руху. Автівки отак роз'їжджаються в бік і роблять коридор життя. І швидка їде за цим. І не дай Боже комусь прилаштуватися за швидкою і поїхати за нею цим коридором життя. Все, як тільки його зафіксують, там такі шалені штрафи. І розумієте, а в нас в Україні як відбувається? Швидка, якщо немає смуги там маршрутного транспорту, вона забирає, бере крайню ліву смугу, вона типу найшвидша, розганяє всіх, і за нею вал ряд розумників. Розумний, всі да, за да. швидкою, або на смузі транспорту, і за нею ряд розумників. Ну, це неправильно. Я хочу звернутися до тих, хто зараз нас дивиться. Ми зараз обговорюємо, що можна було б ще змінити. Ваші думки ми хочемо прочитати під цим відео. Ви можете, якщо на YouTube нас дивитися, обов'язково залиште коментар, що б ви хотіли змінити у правилах дорожнього руху, чого вам не вистачає, ну і що думаєте про введення в дію ось цих нових правил дорожнього руху із 1 листопада. Ще раз наголошую, з 1 листопада. Якщо щось пропустили, передивіться цей ефір, ми там показуємо, що змінилося. Да, так і продовжимо. Ми ніяк, бачите, до тих штрафних балів не дійдемо. Так. Чому ви вважаєте, що штрафні бали будуть більш ефективні, ніж штрафи? Якщо вдається зі штрафами якось так, знаєте, з'їхали з теми, да? Чого не вдасться зі штрафними балами? Розповідаю, так, ну, розповідаю. Зі штрафними балами не вдасться, тому що будуть відбирати водійське посвідчення. Позбавляти водія водійського посвідчення. Інформація про це буде вноситися в базу даних поліції, і про це будуть інформувати людину. Далі будуть її проблеми, якщо вона відмовилася, чи сама там не хоче це приймати, чи бреше, що я там не знав і так далі, і так далі. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Далі людину вносять, після цього має бути комплекс оцих законів прийнятих. Штрафні бали, градація штрафних балів, так? Я, наскільки я пам'ятаю, там в Польщі 24 бали, я вважаю це правильно, чому? Ну, тому що можна, знаєте, як в нас раніше була п'ятибальна в школі, зараз 12-бальна, ну, тобто легше. І робили дірочки, пам'ятаєте, колись? Дірочки – це три дірки, так, так, так. Ви знаєте, в Європі, я в Данії вивчав данський досвід, там є дірки, тільки це, зрозуміло, не називається дірка, воно там не пробивається. Але там три дірки впродовж року, і все, і відбирається водійське посвідчення. Там за дуже такі суттєві покарання, там дірка в талоні. Там п'яним за кермом більше якогось там проміле, дірка в талоні. Перевищив швидкість на ремонтних роботах, там дуже цінується людське життя в цивілізованій Європі. Тобто висить знак 40, якщо людина поїхала 70 і не пригальмувала на ремонтних роботах, і його там зафіксували, дірка в талоні. Так от. В Україні, наприклад, 24 штрафних бала. Там поїхав за швидкою, там не знаю, там 10 штрафних балів одразу. Тобто проїхав на червоне, градацію, 5... кажете, від... так, так, градація. Поїхав на червоне, 5 штрафних балів одразу. Смугою маршрутного транспорту, там, наприклад, 3 штрафних бала. І ось так впродовж року людина, порушники в лапках колекціонують ці штрафні бали. Ну, типа, на початку року що оновлюється? Оновлюється. Спочатку, так, так, оно. Ну, треба давати якийсь шанс людям. Але повірте, далі повинен бути закон. Що людина, яка, в якої позбавили водійське посвідчення за штрафні бали, або за алкогольне сп'яніння. За алкогольне сп'яніння у нас забирають на рік. Дивіться, в нас забирають на рік водійське посвідчення, і люди сідають далі без прав і їздять без прав. Розумієте, без водійського посвідчення. Чому? Бо вони розуміють якийсь там штраф смішний. І поліція це розуміє, патрульні, в них опускаються руки. А коли в базі даних буде, що він позбавлений прав, і він сів, і за це кримінал, і в ідеалі би виправні роботи йому, ну щоб ми не годували його, щоб ми не годували його з наших податків, щоб він відпрацьовував ці 6 місяців. Ще на 6 місяців я пропоную навіть садити не на дуже на крім. І от тоді, от повірте, воно все кардинально. Ну так, да, невідворотність покарання. Це прямо яку тему ми не торкаємося, впираємося в невідворотність покарання. Давайте знову ж таки, я нагадую, ми говоримо про зміну правил дорожнього руху, які набирають чинності 1 листопада. Давайте трошечки знову таки повернемося до змін. Давайте, власне, от швидкість 110 км на годину. Буде заборонено рухатися, якщо елемент дороги, що відокремлює транспортні потоки протилежних напрямків, не виділено певною розміткою. І тут розмітки там будуть якось інакше відрізнятися, 15 або 20 сантиметрів. Воно як мені то так схоже із попереднім. Як ну, тут, так. Як тут, і там багато таких колізій, ну як трактувати тут? Отут чесно.
Я сам навіть не готовий прямо відповісти, ну, бо це настільки воно, знаєте, отак якось сіро прописано. Розумієте? І ну, людина на, там, на око визначати, я майже ніж впевнений, що такі речі, от зроблені от таким чином, вони будуть породжувати дискусії, вони будуть розв'язувати людям руки, які хочуть свідомо порушувати, там, відстоювати своє порушення і так далі, і так далі. І це, на жаль, я прогнозую, що може призвести до того, що людина там буде порушувати, її будуть зупиняти, хай там навіть на ті самі руками, поліція, людина буде діставати телефон і казати, а покажіть, а підіть, а заміряйте, а це було не так, ну, а там на може півміліметра. Пізніше буде якесь врегулювання? Я теж впевнений, що це врегулювання має бути. Да, та насправді, от конкретно от швидкісний режим, там має бути одне просто те врегулювання, це мають бути дорожні знаки. І все. Ну, не знаю, ну, я їхав там тим ж самими землями Польщі, з України їхав в Польщу, там, кордон Рава-Руська, Варшаву їхав. Так, дорога, знаєте, в них же все дещо схоже, як з Україною, так? Наприклад, від України до Варшави там немає автобана якогось чіткого, так? Це з Варшави до Берліна, класний автобан А2, все побудований, все кльово. Їдь собі згідно зі знаками і їдь швидко. А там села постійно чергуються. І там на кожному чітко знак. Знак попереджає, що стоїть радар фотофіксації. Дійсно, і він там стоїть. Дійсно він там стоїть. Більше того, там гроші чи відсоток за цей радар фотофіксації зі штрафів, вони йдуть територіальній громаді, оцій сільській, їм ну, на покращення вони віддають ці гроші. На ви про камери автофіксації якось так згадали. Пам'ятаєте, коли їх встановлювали, там і була мапа, дуже де добре. Вони будуть стояти. І ми навіть про це з вами говорили, як вони вже працюють. Весь Фейсбук, вже ми, напевно, 100 разів про це говорили, був в шоці. Мені вислали фотку. Зараз якось попритихло, ви бачите? Ну, народ вже повивчав ці місця. Так, повивчав ці місця, де камери фотофіксації. Ви знаєте, це можна сказати і теж добре, і теж чому? Тому що правильно, коли попереджають, і чому в ідеалі, я майже ніж впевнений, що частина цих камер фотофіксації, вони не стоять в тих місцях, де концентрація ДТП. Я майже ніж впевнений. Але тим не менше, вони чому в певних місцях стоять? Бо там добре освітлення. Розумієте, ну камера вона вночі повинна шукати, бачити добре. Нащо шукати там, де загубив, треба шукати, де світло. Дивіться, там, де ті місця, де концентрація ДТП, потрібно не просто ж поставити цю камеру, потрібно зробити дорожню інфраструктуру, потрібно підсвітити цю ділянку в ідеалі з обох боків, як, ну, бо з того боку і з того боку, все підсвітити, зробити розмітку, знаки поставити, і тоді вже вішати камеру фотофіксації. Добре, менше з тим. Але зауважте, в тих місцях, де стоять камери фотофіксації, водії реально пригальмовують. І це добре. А давайте з вами це правильно. Не тільки про швидкість поговоримо, а про і те злощасне паркування у містах. Ми ж цей факт поки що обійшли увагу, а він теж надзвичайно важливий. Для столиці це реальна проблема, так. Як це буде відбуватися. Пам'ятаєте ідею із оплатою паркування, якщо не помиляються, в прибудинкових територіях? Так. Ну вона якось заглохла. Я скажу те, що вона заглохла. Це добре, що вона заглохла. Ну реально, це не є пріоритет, який має бути для міської влади міста Києва. Ну не повинно це бути пріоритетом. Хлопці, дівчата, міська влада, та ви робите все, от у вас одразу біля офісу знак паркування, там 35 гривень на годину, і біля вас якийсь там крутий, там елітний, пафосний ресторан. І далі від цього знака ресторан понаставляв свої фішки. Фішки свої фірмові. Це пряме порушення. Влада повинна боротися от проти от такого свавілля. Тому що якщо ви поставили цей знак паркування, все привели дійсно до норм, там розмітка, все класно, так тоді, будь ласка, беріть, приводьте своїх працівників, і хай вони забирають кожен день, конфісковують ці знаки, щоб давали чіткий сигнал цьому ресторану, що не потрібно захоплювати територію. А так, знаєте, ми тут створили, а тут ми, а ви на водіїв, знаєте, спихнули. Ви, водії, забираєте ці знаки. Та, водій забрав знак. І така історія була. Інший водій, мій знайомий, естонець, приїхав під ресторан, інший пафосний ресторан, а там паркофішки. Вони муніципальні місця паркування захопили. Він забрав паркофішку, сказав: хлопці, я заплатив. Пішов, йому прокололи колеса.
Два колеса прокололи. І дивіться, і вони кажуть, ці люди кажуть, ви забираєте ці паркофішки, ви боріться, вам будуть проколювати колеса, ви звертаєтесь в поліцію, а поліція нічого не знайде. А колеса, і цьому естонцю авто на евакуаторі, поїхав на евакуатор. Людина втратила там день свій. Ой, слухайте, ну, ми ж з вами забули дивіться, я відхилився трохи, та, я відхилився трохи, але я просто кажу про те, що влада міста Києва, вона повинна, що вона, як це можна вилікувати? Влада міста Києва повинна поставити інспекторам з паркування гідну конкурентну зарплатню. Та зарплатня там 17 тисяч гривень. Ну, це історія з усіма мільйонниками і містами. Вочевидь. Я говорю зараз про Київ, ну, я майже не впевнений, якщо взяти там на озброєння в інших, це буде працювати. 17 тисяч гривень. Дивіться, люди ходять в мороз, в дощ, в холод, виконують ну, реально важку роботу. Сидить менеджер в офісі, я там його не засуджую, молодець, менеджер, п'є каву, вирішує певні, менеджер середньої ланки, він отримує там 20 тисяч гривень в місті Києві. Ну що це за зарплата? Поставте людям 25 тисяч гривень, 30 тисяч гривень, і у вас буде вал бажаючих прийти. Наберіть там, я не знаю, 500 інспекторів на місто Київ, закріпіть за кожним цю зону, далі вони міняєтесь. Ну, я вивчав цей досвід в Ризі, і все чітко працює, і все гаразд, ніхто нічого там не захоплює, і так далі, і так далі. Іншу тему болючу згадали – евакуатори. І тут барабанний дріб. Барабанний дріб такий, що евакуація зараз в місті Києві призупинена. Тобто, так, чекайте. Це пов'язано з тим, що СБУ, чи я не пам'ятаю, СБУ провели обшуки в департаменті інспекції з паркування. Ні, ну так ви сказали призупинено, але ж є ті випадки, коли це реально відповідає правилам дорожнього руху. Звичайно. Звичайно. Дивіться, евакуація, вона необхідна. Що закидали евакуації? Там закидали певну дурню, і я це дуже багато спілкувався на цю тему. Закидали те, що це приватні контори. Але мені кілька людей, вони мені розписували, що якщо би місто закупило евакуаторів, а вони не дешеві, там від 100 тисяч євро такий гарний евакуатор, який ось така вертикальне завантаження. Він класний, він швидко. Раз підіймає, і це правильно. Треба порушників швидко, щоб він не встигав зреагувати, бо якщо ти порушник, плюєш, то ти заслуговуєш. Прийшов, поговорив, а будь ласка, а дай я на 3 хвилини. Так, ні, так. Це все не потрібно ні з ким панькатися. Отакий евакуатор 100 тисяч євро. Його купити, його обслуговувати, зарплати і так далі, і так далі. Ну, коротше, це віддали в приватні руки. Окей, на даному етапі добре, я згоден з цим. Що їм теж закидали, що вони так, у нас 30 секунд. Так, що вони евакуйовували не в тих часто, дуже часто, не в тих місцях, де реально потрібно, а просто ну, щоб там виконувати плани. І я готовий в це повірити. Евакуація необхідна, але мають інспектори з паркування штрафувати і безжально штрафувати. Пане Костянтине, бачите, у нас дуже насичена розмова, бо коли ми говоримо про правила дорожнього руху і безпеки, тут ну, хочеться займати таку досить безальтернативну позицію. Так. Це правда. У нас у студії Костянтин Андріюк, громадський активіст, автор проєкту «Зупинилося». Дякую, що сьогодні до нас завітали в студію. Ще раз хочу наголосити. І з 1 листопада набирають чинності зміни до правил дорожнього руху. Обов'язково ознайомтеся з цим. Це дуже важливо, це про нашу з вами безпеку. Або передивіться цей випуск повністю на YouTube і залишайте.